Вітаю, друзі! Ще один цікавий стенд тут на виставці конференції NNTC. І це, я бачу, стенд Асоціації зберігання ґрунту штату Індіана, так? Так. Розкажіть, будь ласка, що за асоціація у вас? So the Indiana Conservation Partnership has the goals of working with universities, government organizations. Їх організація працює з університетами, з фермерами, з громадськими організаціями і несе меседж здоров'я ґрунту і принципів здоров'я ґрунту. Входять в їх асоціацію фермери і навіть іще хтось, крім фермерів? Так, університети, громадські організації. Всім, кому цікаве здоров'я ґрунту, так? Так. Чому ви тут на конференції? The goal at the conference Їх основна ціль на конференції – це показати демонстрації оцінки здоров'я ґрунту для фермерів, щоб вони могли це робити у себе на фермах. so that they can see the difference between Щоб вони могли побачити в свої очі різницю між здоровим ґрунтом, де застосовуються всі принципи здоров'я ґрунту, і ґрунтом, який ще не є в такому стані. І тому у вас тут так багато різних, я бачу, демонстрацій, так? That's correct, yes. Ну, продемонструйте нам, покажіть, зацікавте нас здоров'ям ґрунту. І зробіть так, щоб ті, хто нас дивляться, також зрозуміли, що треба цією справою займатися. Yeah, absolutely. Should I go ahead and start? Yes, please start. So this Okay, let's demonstration is Ця called демонстрація називається Flake Test, and it shows і вона показує різницю стабільності ґрунтових агрегатів. when you have water infiltration or when water is in the soil. Ці ґрунтові агрегати допомагають воді з дощу проникати в землю. So here we have what we call an unhealthy soil that has had lots of tillage. Тут цей зразок – це нездоровий ґрунт, там, де було багато обробітку. Traditional. Traditional, yes. Yes. And here we have a healthy soil, same soil type. І тут здоровий ґрунт, той же самий тип ґрунту, але без обробітку ґрунту. І тут навіть, я бачу, дирки від черв'яків є, да? Оце. Even wormholes in healthy soil, you can see some life there. Ага. Both corn. І обидва вирощують тільки кукурудзу і сою. А це якийсь глинистий ґрунт, да? Такий важкий якийсь? It's a clay loam. Так, це глиністий. Ну, відчувається. So the one with the soil health has both Здоровий cover ґрунт crops and мав no покривні tillage. культури і не мав обробітку. Okay, so Okay. when we put them in, Ви їх вставляєте сюди. we can see that the aggregates in the unhealthy soil are unstable. І ви бачите, що ґрунтові агрегати в нездоровому ґрунті, вони нестабільні. Вони розчиняються. And that the soil breaks apart very quickly. І що ґрунт розчиняється дуже швидко і розпадається. Оце ми бачимо, йде розчинення, да? Yeah, А в цей that it's breaking apart. А Yeah. в- Ні, так. А в And цей then- час ми тут зовсім цього не бачимо. And you can see that our healthy soil, even when we shake it a little bit, that the aggregates are strong and that the soil does not break apart. І ви бачите, що в здоровому ґрунті, без обробітку, з покривними культурами, ґрунтові агрегати, вони стабільні і вони сильні. І навіть якщо трошки їх потрусити, вони не розпадаються. So this translates both Стабільні агрегати допомагають краще прийняти кожну крапельку дощу. and also І менше водної ерозії, тому що стабільні агрегати не розпадаються і не вимиваються поживні речовини з дощем з поля. and even if you have very heavy rains and you have runoff, Коли дуже сильні дощі, то в здоровому ґрунті вода, яка збігає з поля, вона буде чиста і прозора. А вода, яка збігає з поля з нездоровим ґрунтом, буде з собою уносити поживні речовини, і вона буде така мутна. А куди ділася грудка? Це що, фокус? no magic. А куди? Де вона? Yeah, it's all down at the bottom. А, отут вона. Дивіться, тут пусто. Отака була. І вона вся тут. А тут, як вона лежала, нічого немає. Ну це як в цирку якомусь.
So when your unhealthy soil breaks apart in a rain event, Коли нездорова почва попадає під сильний дощ, то втрачаються багато поживних речовин і органічної речовини. but you're also losing valuable І ці поживні речовини, вони дуже важливі для здоров'я системи. and all of that is gone from your field. І це все змивається з вашого поля. Всі ці Дуже наглядно. важливі, цінні поживні речовини. Я думаю, всі, хто дивляться, дуже наглядно побачили різницю. Absolutely. It's one of our favorites. Мені кажуть, це одна з її найулюбленіших демонстрацій. Коли ви демонструєте вашим фермерам американським оцей експеримент, які вони висновки роблять? They're very surprised to see the difference. Їх дивує така різниця. Sometimes they ask us what we glued the healthy one together with. Інколи вони запитують, чим вони склеїли, яким клеєм вони склеїли здоровий ґрунт. І відповідь це як органічні клеї, такі як гломейлен, які виробляються біологією ґрунту. І вони ніякого клею не додавали до цього. Це все природне. Цікаво, цікаво. A lot of times, though, once we do these demonstrations, it really Дуже часто, якщо вони бачать це своїми очами, це для них є таким стимулом, щоб адаптувати свої практики на своїх полях, теж зменшити обробіток і вирощувати покровні культури. Next. And what practices do you recommend? So the practices here are no-till and cover crops. Так, це зменшений обробіток і покровні культури. And then from there we move on to nutrient management and we just Потім вони додають інші практики за принципами здоров'я ґрунту. І от ми підійшли до нового невеличкого дослідного експеримента. Що тут? So the second experiment is an infiltration and runoff test. Другий експеримент – це інфільтрація води і водна ерозія. And same like the slate test, we have the unhealthy soil. Справа в нас здорова система без обробітку, і зліва нездорова з конвенціональним обробітком ґрунту. So what will happen is we will pour approximately Вони 1 зараз inch поліють 2.5 обидва centimeters ґрунти of rain 2,5 onto the сантиметрами імітації дощу. І зроблять це одночасно. soil. Yes, same Окей. time. Кількість води однакова? А ну покажіть. 200 And the міліметрів. amount of 200. simulated rain is the same, right? Yes, Ми, about 240 milliliters. Ми все перевіряємо, щоб не було ніяких фокусів. So they're watching you that there's no magic tricks. No magic tricks. No magic tricks, just different No, they're just soil. trying to be funny. They're just trying to be Так. funny. So we are looking at two components. We are looking at Вони зараз слідкують за двома компонентами. Перше, скільки води затримується в почві, і друге, скільки води з почви збігає і наскільки чиста ця вода. and we are looking at how much soil or how much water runs through the soil and infiltrates. Так, скільки води зберігається, проходить ґрунт і залишається, і скільки збігає з ґрунту. І от ми бачимо різна кількість води, так? Correct. Yes, and much cleaner runoff. Absolutely. І That's які висновки? Exactly the same conclusions that you came to. ті ж самі висновки, що ми тільки що сказали, що в здоровому ґрунті, без обробітку, а з покровними культурами, волога набагато більше затримується в ґрунті, набагато менше водної ерозії, і навіть якщо волога збігає, вода збігає з ґрунту, вона збігає чисто і прозоро, і вона не виносить з собою важливі поживні речовини. Це фактично продовження цього досліду, так? Yes. Yes, окей. Більше фокусів не буде? Чи у вас ще щось є? It's not magic, it's demonstration. Ніяких фокусів, що це все наукові демонстрації, які фермери можуть робити на своїх фермерів. На своїх фермах, як ви бачите, що це так і є. One is we call it the slump test. Це слам-тест. Я дуже слідкую за їх руками, бо я підозрюваю, що тут ще є ловкість рук. So a slump test is going to show us how organic. Слам-тест допомагає зрозуміти, як органічна речовина в ґрунті і стабільні органічні агрегати допомагають інфільтрувати, зберегти воду в ґрунті. So I have
two soils, again, the conventional and the... Два типи ґрунту. Один конвенціональний з обробітком і один з покривними культурами без обробітку. Cover crops. Мгм. Так. Same soil type, just different management practices. Такий же самий геологічний тип ґрунту, але інша практика управління ґрунтом. А в чому вона відрізняється? Ну, обробіток без обробітку, покривні культури і Ага. без покривних культур. Зрозумів. So we take the soils and put them in water and let them absorb the water. То вони беруть кусочки ґрунту і дають їм можливість набирати воду. And then we pick them up out of the water and let them drain for a moment. Потім вони їх виоджують з води і дають їм стекти трошки. And then we flip them over onto a plate. Потім вони їх перевертають And we see if they hold their structure. і дивляться, чи вони зберігають свою структуру. And the unhealthy soil with the tillage looks like chocolate pudding. It did not hold its structure. І нездорова почва, в якій був обробіток, виглядає як кисіль, в неї немає структури. Дійсно так. And you can see it's losing some of the water as well. It's not holding on to it. І ви можете бачити, що вона не тримає воду, що вода стікає з нею. The healthy soil held its structure and is still in its microaggregates. Здоровий ґрунт, він утримує свою структуру, незважаючи на те, що він насичений водою. І ви все ще можете бачити мікроагрегати здорового ґрунту. It also absorbed all of the water. Навіть я підкидаю її, і вони не розрушаються. Так, і як губка, здоровий ґрунт зберігає в собі всю воду і не втрачає її. І я звернув увагу, що тут також грязна вода, і тут, де покривні культури, чиста вода. Yes, so it keeps building. Це таке логічний прогрес перших двох демонстрацій. Ну я не можу не запитати, а що це за молоток такий? Що це за інструмент? He's curious about the magic wand that you use, the instrument, the hammer. We have a final Це для demonstration. останньої презентації, але зараз вони не зможуть це робити, тому що це треба робити не в готелі, це треба робити на вулиці. But I can tell you how we do it and explain the hammer. Але вона може вам розказати, як вони це роблять, і розповісти про її молоточок. Якщо коротко, So we have a metal ring that У них є металеве кільце, яке вони молотком вбивають в ґрунт. and that ring is put in the field and we Так, вони використовують цей молоток і кусок Едуард Драганчук любить. кусок доски, щоб вбити це металеве кільце в ґрунт. А потім наливаєте воду, так? and then we And then you about an inch of water and pour it into the ring. Потім всередину цього металевого кільця вони наливають 25 мм води. And we see how long it takes that 1 inch of water to infiltrate and move into the soil. І вони дивляться, скільки часу займає, щоб всі ці 25 мм увійшли в структуру ґрунту, щоб не залишалося на поверхні води. І порівнюють, да? Різні ґрунти. Yes, and you On the can farm. do it out in your own field and see how your own field tests. І вони хочуть, щоб фермери робили цей простий тест на своїх полях і дивилися, як їх практики міняють здоров'я ґрунту і можливість інфільтрувати воду. Ну і як фермери от тут до вас підходять, цікавляться, хто участвує в конференції? We normally draw a crowd. В них завжди є цікавість до того, що вони показують, але ця конференція особлива, тут особливий інтерес до здоров'я ґрунту. Я думав, сюди приїжджають такі фермери, що вже все знають. So what we've done to help with that is А що вони роблять? Це вони показують, як це робити у себе на фермі. Багато фермерів бачили цю демонстрацію
індейці це знають, але вони їм надають інструкції і показують, як фермери це можуть робити самі. І це допомагає. And we hope that they'll take them home and try them on their own field and test their own soil. І вони хочуть, щоб фермери робили це у себе на полях і тестували свій ґрунт і дивилися, як їх практики змінюють результати цих тестів. На що я звернув увагу, і я думаю, що це відрізняється ці демонстрації. Зазвичай ми бачимо великі симулятори дощу, і не кожен фермер може таке до себе дослідити свої ґрунти, а тут дуже компактно все і дуже наглядно. Yes, and we hope that means they'll go home and demonstrate to their neighbors. Так, і це їх головна мета, щоб фермери показували це своїй родині, своїм сусідам. І коли члени родини чи сусіди бачать це, то в них заграється бажання покращувати здоров'я ґрунту завдяки ноутілеру і покровним культурам. Аманда, я бачу, тут у вас дуже цікаві стоять ролапи, де корні дуже різні. Що нам розкажете про них? That being able to see the root structure. Вони сподіваються, що коли фермери бачать, наскільки глибока і розвинена структура коріннів, That farmers will, when they maybe. Що коли фермери таки бачать свої покровні культури над поверхнею, вони також можуть розуміти, що під поверхнею ґрунту там теж велике життя. That they'll think about the root structure below ground. І навіть коли покривні культури дуже маленькі, вони можуть розуміти, що під поверхнею ґрунту коріння може бути набагато більш розвинутим, і це теж дуже важливо. We also hope that it helps them. І це також показує, як різні структури кореневої системи взаємодіють одне з одним і доповнюють одне одне. So our first one is winter. Це озимий горох, який фіксує азот через те, що це бобова культура. It also has Також є стержневий корінь, який розбиває ущільнення ґрунту. daikon radish. Рейська дайкон має дуже потужний корінь, стержневий корінь, який також розбиває плугову подошву. It also has smaller roots that. Рейська має маленькі корені, які теж допомагають запобігти ущільненню. It also will scavenge and. Також рейська буде втягувати в себе всі залишки азоту, які залишилися після вирощування інших культур в полі, і не дасть їм випаруватися або збігти з поля. Sunflower, which is a crop I'm sure you're familiar with. Соняшник – це улюблена культура українців, як їй здається. Так, любимо. It has again a tap. Він має дуже глибокий стержневий корінь, який розвиває плугову подошву і ущільнення. 24, це в якій одиницях тут у них? Це інший, мабуть. 24 inches? Those are inches? Yes, it can go about 24 inches deep into the soil. Він може йти 24 інчі, це 2,5 метри майже на глибину. It also will make zinc plant available for your crop to use. Наступна товарна культура буде мати кращий вміст цинку, якщо вона вирощується після соняшника, тому що соняшник підтягує цинк з глибоких шарів ґрунту на поверхню. Okay, oats are. Овес – це трава з такою розгалудженою кореневою системою. And it will help. Вона не тільки допомагає запобігти ущільненню, але і допомагає іншим покровним культурам взимку гарно розвиватися. І вони, я бачу, велика маса дуже коренів, так? Це більше всього, мабуть, чи ні? Так, у них у лісах набагато більше коренів, чим ви бачите надземну частину рослини. Where we are in Indiana, oats also. В Індіані овес не перезимовує, тому це гарний компонент суміші покровних культур, тому що на провесні не потрібно з ними нічого робити, вони собі вимерзають взимку. Our last one that we have out is hairy vetch. І останнє – це волохняна авіка, і це таке ж бобовий, а вона також фіксує багато азоту. It also, if it's allowed to flower, is. І якщо дати їй розквітнути, то вона дуже приваблює бджіл і інших запильнювачів. І що вона теж йде на глибину більше 2 метрів? Yes. Yes, they can go almost.
in American. Так, теж дуже глибоке коріння, якщо дати їй час розвинутися. А овець все ж таки більше, да? Іде глибше. Yes, they can. The plant tends to put on a lot of roots and Так, вовса набагато більш розвинена коренева система, ніж у віки. І він розголуджує своє коріння і на поверхні, і йде набагато глибше. Ви вже все мені розказали, нічого не скрили. that's all we have with us today. But there are more cover crop illustrations available. We have 13 species. Ну це вже все щодо трюків, але є тут інформація про майже дюжину різних покровних культур і їх структур, яку ви можете взяти з собою. Дуже дякуємо. Уже у нас Thank you very much. слідуючий It was extremely виступ. interesting. Ми біжимо далі. Дуже вам дякуємо за вашу роботу, за гарну Thank you презентацію. for your work. Thank you for wonderful presentation and for inspiring farmers. Дякую. Thank you. Thank you very and thank much. you for coming. Thank you very much. Thank you. Okay, Цікаво Михайло? було. Загрузили ми вас. Друзі, я думаю, що було дуже наглядно, що є що порівнювати. І саме цікаве те, що кожен з вас може зробити це навіть у себе на фермі, перевірити ґрунти і далі досліджувати, як змінюються їх властивості.